Живопис та графіка до Дня художника і у галереї мистецтв волинські митці презентували свої осінні роботи. Картини як нових, так і відомих художників могли побачити мої колеги-журналісти. І про це у наступному матеріалі. 9 жовтня відзначають День художника. Традиційно до свята у галереї мистецтв 33 волинських митці виставили свої роботи, кожна з яких має свій сенс. Одна з найвідоміших художниць краю Світлана Костюкевич також виставила свої роботи на осінньому салоні робіт. Які б не були ситуації, погані і хороші, і я тим десь колись я прочитала: погано малюю, добре малюю, нема грошей малюю, є гроші малюю. Ну, коротше, що б не було, ця установка, вона складається, звичайно, непросто. Волинська художниця розповідає, малює змалку, натюрморти та пейзажі. Цьогорічна виставка вдалася на славу попри пандемію. Спеціально до Дня художника жінка намалювала ці картини. На них переважають фіолетові та сині кольори. Називає їх космічними. У нас спілка художників, ми хочемо поміняти на більш сучасне бачення світу, скажімо, ну, паралельно і традиційне, але більш сучасне, модернове бачення таке. І я собі якби таку установку зробила. І от переживала літо, а літо в Луцьку було карантинне таке, то і в місті часто приходилось бути, а не за містом десь поїхати. І я подумала, як на камінні ростуть квіти. Ось і в старому місті, і кругом. І одні квіти в мене вийшли веселі, а інші такі сумні. Це я назвала їх диптих. Організаторка виставки зазначила, що у цій галереї містяни зможуть поглянути та доторкнутися до витворів мистецтва, надихнутися і забутися про сірі осінні будні. Виставка цікава тим, що вона різна, вона роботи різні, розумієте? І кожен, хто прийде на виставку, він собі знайде до своєї душі, до свого серця. Привітали зі святом волинських митців представники влади міста. Подякою міського голови відзначили художницю Галину Івашків, викладачку Луцької художньої школи. Владислав Корнелюк, Неля Прокопчук для новин на часі.